Директор художньої школи Сергій Музика розповів, над формуванням виставки працювали понад 2 тижні. 90% – це роботи, так звані випускові роботи, які творяться випускниками і зберігаються у нас в художній школі. І плюс у нас частина експозиції – це роботи наших викладачів чудових. Техніки різні. Тут ви бачите від іконопису, тут ви бачите витинанку, тут ви бачите батік, тут бачите концептуальне мистецтво. Навіть збереглася робота першого директора нашої школи, пана Григорія Кузьменка. Єдина робота, яка експонується зараз. Він ще в 80-х роках зробив роботу по Голодомору, коли ще про Голодомор ніхто не говорив. Софія Кухарук закінчила художню школу минулого року. На виставці представлена її дипломна робота. Вона намалювала Богдана Ступку в образі Тараса Бульби. Дівчина розповіла, що її надихнуло на написання картини. Мені дуже сподобався цей образ. Я виконувала в декоративному стилі портрет і працювала над ним приблизно 4 місяці. Я вважаю його одним українським діячем, актором. Мені дуже подобається саме цей образ. І вважаю, дуже добре він зіграв у фільмі. На виставці представлені роботи ручного ткацтва. Одна із них – випускниця Юлії Мацепи. Над самою водою верба похилилась. Це ілюстрація до вірша Тараса Шевченка. Її назва «Біля води верба похилилася», адже Тарас Шевченко – це щось вічне. І саме тому я брала цю тему. Це частинка декоративно-прикладного мистецтва. Адже воно завжди краще давалось мені, ніж живопис, наприклад, чи рисунок. Саме тому я обрала гобелен як дипломну роботу. Я працювала над ним півроку. Це була зима, і було дуже сильне очікування весни. І саме тому верба. Вона мене завжди асоціювалася з весною. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.